хватить. Нема прийняти. Ігор, ви виступали, а що ви яке проводили? Хватить. Тоді ви Більше можна було говорити. Дайте мене послухати. Не треба штовхатися. Вона каже, що я завжди кажу. Я хочу сказати, ні. Добре, тільки хватить вже воду лити. Якщо для вас це вода, для нас це історія. Тому що 23 лютого – це День захисника вітчизни. І тому дійсно міська влада не могла не відреагувати. І була там, де загинули наші батьки, де загинули наші рідні, для того, щоб вшанувати пам'ять учасників бойових дій, ветеранів Великої Вітчизняної війни, а також всіх, хто причетний до трагічних подій нашої історії. І підкреслюю ще раз, ми також на молебні вшанували тих загиблих молодих хлопців, які недолюбили, які недокохали. А ви їх вшановували. Наталя Павлівна,